Два тижні тому прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що 1000 гривень повністю вакцинованим українцям будуть нараховувати на віртуальні платіжні картки через додаток «Дія». Гроші імунізовані громадяни отримують наприкінці цього та впродовж наступного року. Витратити їх можна буде на відвідування театру, кіно, фітнес-залу чи покупку книг і квитків для подорожі. Наш Олександр Матюшенко вийшов на вулиці міста, щоб з'ясувати, що планують робити з 1000 за вакцинацію миколаївці. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв 1000 гривень кожному українцю, який пройшов повноцінний курс вакцинації. Проте отримати дану суму на руки не вийде, а можна буде її витратити тільки на перелік послуг в закладах, які найбільше постраждали під час локдауну. Проте, як зустріли цю ініціативу миколаївці, давайте подивимось прямо зараз. Ви чули про пропозицію президента щодо виплати 1000 гривень за вакцинацію? Да. Як ставитесь до цієї ініціативи? А знаєте, для чого можна, на які буде послуги використати? Поїду по Україні. Будете по Україні? І куди в першу чергу поїдете? На Западну. Я вакцинований, так що я можу отримати вже гроші. Як ви до цієї ініціативи відноситесь? Ну, достойно. Ну що, я вже вакцинований. Будете користуватися? Чим? Ну, якщо 1000 цю виплатять, так. Ну, так якщо її виплатять, ну, вони сказали, що вроді... После 19-го вроде заплатят. Скептически. Таких обещаний уже была масса. Ну, как видите, ничего не выполняется. Чи будете взагалі витрачати? Нет. Нет, не буду. Нет. Я знаю, что ее не будет. Положительно. Знаете уже, какие витратите? Да, пойду в фитнес. В театр пойдем. Скажіть, будь ласка, будете використовувати 1000 гривень, яку президент дає? Зачем? У мене свої деньги є. Так, ну, тому що ніхто не каже, що прямо на руки виплатять. Там в театр піти, можливо, чи в кіно, що скажете? Ні, спасибо. Чули ви про пропозицію президента щодо виплати 1000 гривень за вакцинацію? Можна на русском, так? Да? Так, да, звісно. Як ви до неї ставитесь? Отрицательно. Будете її якось витрачати чи ні? Ні, ну, прежде всего, почнемо момент з того, що я не вакцинований і я не намерен. Скажіть, от є пропозиція президента з вакцинацією дати 1000 гривень українцям. Ви чули про цю ініціативу? Так, так. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, на які послуги можна використати цю вакцину? Так. На культурну індустрію. А куди от ви підете відпочивати чи, може, там спортом займатися? Я спортом, звісно, займаюся, але ви знаєте, по-моєму, за 1000 гривень. Как бы, вот в тому клубі, в якому я займаюся, я можу купити максимум 5 тренувань. Класно. Класно, конечно, а я ей еще но... 5 подаю. Как вы относитесь до этой инициативы? Ну, неоднозначно. Виплатити гроші людям – це позитивно, але так, як цей процес буде відбуватися, не зовсім. Бо він там не зовсім такий коректний. По-перше, не зрозуміло досі, як це буде відбуватися. По-друге, в принципі, ті підприємства, які будуть отримувати пільги, ну, тут, я думаю, велика корупційна складова. Які будуть отримувати, які не будуть отримувати, хто це буде вирішувати, на яких підставах і так далі. Як ви до цієї пропозиції ставитесь? Підемо витрачати. А куди ви будете витрачати і як? На здоров'я. Фітнес-зал підемо. Як бачимо, кожен миколаївець має свою думку. І це теж позиція щодо ініціативи президента про виплату 1000 гривень за повноцінний курс вакцинації.